В рамках реалізації польсько-українського проєкту щодо громадського сприяння реформі самоврядування в Україні 2 вересня у Пирятині в Центрі громадського діалогу відбулися дебати. Учасники обговорювали питання – перейменування вулиць міста «Вимога часу». Думки щодо необхідності перейменування вулиць висловлювалися давно. У квітні 2015 року настрої громадян, які прагнули раз і назавжди покінчити з комуністичним минулим, були закріплені на законодавчому рівні. Закон України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки визначив вимоги щодо перейменування областей, районів, населених пунктів, вулиць, провулків та строки здійснення. Розпорядження міського голови була створена робоча група для перейменування вулиць. Вона визначила перелік вулиць та провулків, назви яких є символами тоталітарного режиму і підлягають перейменуванню. Для одержання пропозицій стосовно нових назв Пирятинська міська рада ініціювала проведення дебатів в рамках клубу громадського діалогу. До участі були запрошені посадовці, члени виконкому та депутати міської ради, громадсько-активні жителі міста. Голова районного історико-краєзнавчого товариства Олександр Рудковський інформував, які назви мали вулиці Пирятина до встановлення радянської влади. Виявляється, що на мапі 1852 року тільки одна нинішня вулиця Леніна мала назву Переяслівська. Інші назви з'явилися в кінці 19 століття. Межі міста були значно меншими, а тому багато вулиць, які підлягають перейменуванню, не мали історичних назв. Товариство пропонує назвати їх іменами відомих земляків, зокрема Федора Вовка, Георгія Андруйського, Василя Григоровича. Інші учасники дебатів також внесли пропозиції, зокрема перейменувати площу Червоноармійську на вулицю місцевого архітектора Хітвіна та назвати деякі вулиці іменами військовослужбовців, які загинули в зоні АТО. Учасники розділилися на 4 групи, кожна з яких отримала завдання напрацювати пропозиції для перейменування певної кількості вулиць. Далі групи оцінили пропозиції одна одної стосовно назв інших вулиць і презентували результати роботи на широкий загал. Я дійсно втішений тим, що я сьогодні брав участь у такому заході і переконаний, що ця робота повинна тривати. Обов'язково потрібно враховувати думку тих громадян, які проживають на тих чи інших вулиці, які підлягають до перейменування. Але це процес вкрай необхідний і думаю, що громада визріла на розуміння того, що це необхідно проводити. Експерти проєкту Лариса Кочур, Ігор Шекиринець та міський голова Олексій Рябоконь підвели підсумки дебатів, подякували учасникам за плідну роботу, запросили до подальшої співпраці в клубі громадського діалогу. Можливість мали висловити свої думки саме представники громади, це, мабуть, найважливішим було, і, власне, це було сенсом всього самого засідання клубу. Я вважаю, що ми достатньо багато цікавих речей напрацювали, пропозицій. Десь було по вулицям, по різним вулицям багато спірних питань, де було абсолютно майже однозначні пропозиції, рішення. Але, знову ж таки, в кінцевому підсумку самим людям, ті, про що проживають на конкретних вулицях, визначаються з майбутніми назвами вулиць, з тим, щоб, по-перше, досягти якогось громадського консенсусу, громадської злагоди і одностайності, можливо, одностайності, а все ж таки розуміння того, що та чи інша назва, майбутня назва вулиці, найближча їм вона до душі і відповідає їхньому сприйняттю сучасного світу, ситуації, яка є в нас, в нашій громаді, в нашій країні. Найближчим часом робоча група розгляне напрацьовані пропозиції, після чого будуть проводитися зустрічі з жителями тих вулиць, які підлягають перейменуванню.